В цьому відео ми обговоримо питання, де взяти первинні документи різним видам підприємців. Якщо тобі актуально дізнатися відповідь на це питання, обов'язково додивись відео до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також індивідуальним клієнтам. Якщо тобі актуально отримувати безкоштовні юридичні консультації, обов'язково підписуйся на мій канал. Якщо тобі потрібні оплатні юридичні послуги чи консультації, контакти для звернення до мене є на відео. Звертаю увагу, що в цьому відео ми не будемо обговорювати питання, чи потрібні, чи не потрібні первинні документи. Однозначно, вони потрібні для всіх. Для підприємців на загальній системі оподаткування вони потрібні в першу чергу для того, щоб підтверджувати витрати. Для підприємців на спрощеній системі вони потрібні для того, щоб не отримати штраф від контролюючих органів, а також могти диференціювати свою відповідальність з постачальниками. До речі, кому актуально більш детальніше розібратися в темі, чи потрібно первинні документи для підприємців на спрощеній системі оподаткування, я вже зняв окреме відео. Якщо тобі актуальна ця тема, обов'язково переглянь, посилання на відео залишу в підкасті. Отже, давайте обговоримо, де взяти первинні документи. В першу чергу потрібно розуміти, що таке первинний документ, що в ньому має бути передбачено та які види первинних документів бувають. Первинний документ може бути створений в письмовій формі або в електронній формі. Мета первинного документу – відобразити суть господарської операції, тобто що відбулося між підприємствами. Обов'язковими реквізитами первинного документу є назва первинного документу, дата його складення, назва підприємств, що беруть участь в господарській операції, зміст, обсяг та одиниці виміру товарів чи послуг, що передаються, посадових осіб, що беруть участь в складенні первинного документу, а також підписи цих посадових осіб. Є також і необов'язкові реквізити первинного документу, зокрема ЄДРПО підприємств, що беруть участь в господарській операції, а також їхні печатки. Якщо первинний документ має всі перелічені мною обов'язкові реквізити, то він є юридичним документом, а отже є доказом. Логічно, що якщо він не має всіх необхідних реквізитів або хоча б одного з реквізитів, то він не має юридичної сили. Зараз поясню на елементарному прикладі, коли необхідно, щоб первинний документ був доказом. Наприклад, представимо, що у вас є продуктовий магазин та ви належним чином зберігаєте всі товари, що продаєте, а також не продаєте прострочені товари. Але, на жаль, сталася така ситуація, що ваш покупець отруївся та написав на вас скаргу. Очевидно, що у вас будуть проводити перевірку, проте у вас на руках буде первинний документ про те, що ви купили цей товар у конкретного продавця. В даному випадку, звичайно, що перевірять, чи був цей товар непрострочений, чи належно ви його зберігали. Якщо з цим все окей, то відповідальність диференціюється на продавця цього товару. Тобто у продавця будуть перевіряти, чи конкретно в нього належні вже умови зберігання товару, який пізніше реалізуєте ви. Бачимо з цього прикладу, що первинні документи потрібні не лише для того, щоб пройти перевірку в контролюючих органах, а також ви, як підприємство, самі зацікавлені зберігати ці первинні документи, щоб диференціювати свою відповідальність. Які взагалі бувають види первинних документів, чітко ніде не передбачено, тобто немає вичерпного переліку. Проте є установлена практика, якими первинними документами здебільшого користуються підприємства. Видаткова накладна – це один з найпопулярніших видів первинного документу, здебільшого його використовують у сфері торгівлі, як продуктами, так і іншими товарами. Товаротранспортна накладна – це первинний документ, який видається підприємствами, що здійснюють перевезення товарів. Акт приймання передачі виконаних робіт чи наданих послуг готується підприємствами, що надають товари або послуги. Касовий ордер використовується підприємствами, що приймають або видають якісь матеріальні цінності чи гроші. Рахунок, рахунок фактура або ж інвойс використовується як для продажу послуг, так і для продажу товарів. Як бачимо, є різні первинні документи для різних підприємств, які працюють в різних видах діяльності. Тепер розглянемо, де брати ці первинні документи. Видаткова накладна готується підприємством, що продає товар, а також підписується цим підприємством. Вашого підпису не потрібно. Здебільшого, видаткова накладна готується в одному екземплярі, оригінал зберігається в покупця, а копія зберігається в продавця. Товаротранспортна накладна готується підприємством, що здійснює перевезення. Вона готується в двох екземплярах. З одної сторони підписується перевізником, з іншої сторони підписується особою, що прийняла цей товар. Акт приймання передачі робіт чи послуг теж готується підприємством, що надає відповідні роботи чи послуги. З одної сторони підписується підприємством, що надало послуги, а з іншої сторони підписується особою чи підприємством, що прийняло ці послуги та оплатило їх.
Цей акт готується теж в двох оригінальних екземплярах. Касовий ордер готує підприємство, яке отримує або видає матеріальні цінності чи кошти. Є як прибутковий касовий ордер, так і видатковий касовий ордер. Рахунок фактура або ж інвойс, він видається підприємством, що продає товари чи послуги, лише підписується з одного боку цим підприємством, а також здебільшого оригінал передається покупцеві, а копія зберігається в продавця. Кожне підприємство, чи то оптової, чи роздрібної торгівлі, зобов'язано ввести всі первинні документи. Це потрібно для контролюючих органів, та це потрібно для диференціації своєї відповідальності. Сподіваюсь, тепер тобі зрозуміло, де взяти ці первинні документи, для чого та кому вони потрібні. Якщо тобі також потрібно оплатні юридичні послуги чи консультації, контакти для звернення до мене є на відео. Якщо в тебе є якісь питання, обов'язково пиши їх в коментарі. Став цьому відео лайк, підписуйся на мій канал, став дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, а також поділись цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Обов'язково переглянь інші відео, що є на моєму каналі, а там багато цікавого. Побачимось в наступному відео.